7 в Україні. Перші події останнього дня літа очима кореспондентів Інтера. У студії Тетяна Буть. Вітаю вас. І розпочинаємо з ситуації на Сході. Минулої доби противник відкривав вогонь 19 разів, переважно з метою провокації, кажуть в штабі АТО. Найнеспокійніше на Донецькому напрямку. Бойовики там обстріляли позиції в районі шахти Бутівка, Авдіївської промзони, а також на підступах до Зайцевого і Кам'янки. На Маріупольському напрямку зафіксований лише один провокативний обстріл. Противник випустив 4 міни калібру 82 мм та бив з гранатомету на підступах до Мар'янки. На Луганському напрямку повністю зберігався режим тиші. Стало відомо місце перебування українського політв'язня Станіслава Клиха. Його перевели до лікарні у Магнітогорську. Понад тиждень не було відомо, куди поділи українця із російської колонії. Про причини госпіталізації не повідомляють ані родичам бранця, ані його адвокату. Рік тому правозахисники розповіли про психічні проблеми Станіслава Клиха через катування під час арешту. Українця засудили в Росії на 20 років позбавлення волі за вбивство російських солдатів у Першій Чеченській війні. Самін про вину заперечує. Також у цій справі проходить ще один українець Микола Карпюк. І долю іншого заручника Росії Павла Гриба обговорять міністри закордонних справ України та Білорусі. Обидва сьогодні в Будапешті на засіданні міністрів у форматі «Вишеградська четвірка. Східне партнерство». Павло Клімкін збирається принагідно поспілкуватися з білоруським колегою Володимиром Макеєм про зникнення сина українського військового. 19-річний Павло Гриб виїхав до Білорусі тиждень тому на зустрічі з дівчиною, з якою познайомився в інтернеті. Батько юнака, офіцер-прикордонник, підозрює російське ФСБ у викраденні сина, мовляв, його затримали за антиросійські допуси у соцмережах. У Харкові напередодні посеред білого дня напали на голову антикорупційного центру депутата облради Дмитра Булаха. Колеги пов'язують напад із його професійною діяльністю. Сьогодні на сесії депутат обіцяв зробити низку гучних заяв. Деталі далі в сюжеті наших кореспондентів. На Дмитра Булаха напали на алеї, що веде до станції метро «Харківський» тракторний завод. Двоє чоловіків підійшли ззаду і вдарили трубою по голові. Далі вже на землі добивали ногами. Коли нападники втекли, Дмитро зміг сам піднятися, зателефонувати рідним і викликати швидку. В настоящее час состояние пацієнта ми оцінюємо як середньої тяжкості. Йому проведено необхідне обслідування. Йому діагностована черепно-мозкова травма, травма органів грудної клітки. Розмовляти Дмитро не може, зламана щелепа. Колеги Дмитра пов'язують напад з його професійною діяльністю. На посаді голови Харківського антикорупційного центру він розслідував резонансні корупційні справи. Розповідав про те, як міські чиновники роздавали землю своїм людям. Писав про махінації під час відновлення будинків у Балаклії після вибухів на Арсеналі у квітні цього року. Про підвищення тарифів Харківводоканалом і декларації чиновників. Нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці анонсував нове розслідування про видобування газу в регіоні. У нього нічого не забрали, нічого не пропало. Это было показательное демонстративное нападение средь бела дня, возможно, с целью запугивания или какого-либо воздействия. Полиция квалифицировала напад как хулиганство. Установлю свідки, да, там есть стройка, жилстрой. Один будует домівки, там могут бути люди, які працюють на будівництві, можуть бути свідками цієї пригоди. Замість Дмитра сьогодні на сесію облради підуть його колеги, щоб розповісти про нові факти корупції. Олександр Васильченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер, Харків. Групу серійних розбійників затримали в столиці. П'ятьох злочинців зловили на гарячому, коли ті намагалися обікрасти пункт продажу лотерейних квитків. Під час обшуку в їхній машині знайшли ножі, патрони, рушницю і газовий пістолет. Поліція встановила, вже майже півроку злодії грабують лотерейні заклади і пункти обміну валют. Тепер їм світить до 12 років за ґратами. На Дніпропетровщині 9-річна дівчинка потрапила до реанімації внаслідок зараження ботулізмом. До лікарні її привезли в тяжкому стані із сильним головним болем і навіть погіршенням зору. Щоб врятувати дитину, літаком зі столиці доправили протиботулінову сироватку. Батьки дівчинки розповіли, днями вся родина їла копчену рибу. Фахівці мають перевірити магазин, де купили продукт. Состояние ребенка с положительной динамикой, клинические проявления ботулизма уменьшились, и ребенок выведен с отделения интенсивной терапии сегодня с положительной динамикой.
Під Одесою в прірву звалилося 100 метрів дороги. Провалля сягнуло деяких будинків у селі Фонтанка. Зруйновані електроопори. Місцеві кажуть, цей випадок не перший. Схили повзуть регулярно. Жителі звинувачують місцеву владу та орендаторів землі. Мовляв, вони демонтували зливні колектори та перекрили виходи ґрунтових вод. Через що вода й почала підмивати берег. 36 автомобілів згоріли на мосту у бразильському Сан-Пауло. Двоє людей загинули, ще 12 поранені. Все розпочалося із зіткнення двох вантажівок. Водії ще 34 автівок не встигли загальмувати і протаранили одна одну. Згодом вантажівки зайнялися, вогонь швидко перекинувся і на інші автомобілі. Майже всі вони вигоріли вщент. Заплив на 100 кілометрів 26-річний поляк першим у світі переплив Балтійське море. Себастьян Карась свою дистанцію подолав за 28 годин. Каже, заплив дався йому нелегко, заважали 2-метрові хвилі. Втім, попри шторм, плавець все-таки досягнув цілі. У Чилі зацвіла найпосушливіша пустеля. Атакама квіти з'явилися через аномальні зливи, які взимку затопили пустелю на західному узбережжі Південної Америки. Зазвичай атакама цвіте лише раз на 7 років. Проте нині пурпурові соцвіття з'явилися передчасно, аж на 5 років раніше. Тепер там одночасно цвіте понад 200 видів рослин. Я бажаю вам приємного і теплого ранку і побачимося восьмій.